Це центр первинної медико-санітарної допомоги у Гощі. Звідси сімейні лікарі відправляються до амбулаторій та ФАПів у віддалені населені пункти Гощанської тергромади, аби вакцинувати тих, хто не має можливості приїхати до центру ПМСД чи пункту вакцинації. До цього ФАПу в селі Дуліби прийшли вакцинуватися від коронавірусу 10 місцевих жителів. На вакцину може бути реакція, як місцева, так і загальна. Може трошки температура піднятися, може боліти місце уколу. 64-річна Таїсія Пашко – одна з тих, хто прийшла зробити щеплення. Каже, що можливості поїхати зробити його у центрі ПМСД вона не мала. Дуже зручно. Хай би всім так робили в селі, то люди багато хто робив. В село приїхали, зробили і все добре. У мене двоє внуків вдома є. Мені хочеться, щоб я була здорова, щоб вони не переживали за мене. Вакцинація від коронавіруса у віддалених населених пунктах стартувала в рамках проекту Міністерства охорони здоров'я та громадської організації «Коаліція за вакцинацію», аби покращити рівень вакцинації серед жителів вікової категорії 60+. Нам повідомили, що є така можливість зробити щеплення в селі. Людям зручно, бо не треба доїжджати. І я дзвонила до людей, запитувала, яку вакцину хочуть, чи будуть першу, другу вакцинацію. Прийшла вакцинуватися, я хочу поїхати до дітей, я хочу бути безпечна. У мене мати вдома, я не хочу її наражати на небезпечність. Але дуже добре, що в село приїхали, оце велике діло. Якщо людина не може прийти в місцевий ФАП чи амбулаторію, медики самі відвідують пацієнта. Навіть і не щуєтесь, дивіться, раз. Все, да, вже вколола. Все, бабушка. Ну що? Нічого я не чула. Комар крепше вкусить. Зараз так заболіла, що вже з четвертий місяць я не можу ходити ногами. Ноги мені дерев'яні, ноги, де й ходити не можу. Чому вирішили вакцинуватися? Син заставив мене, я не хотіла. Зараз вже більш люди розслабилися, більш вакцинувалися. Багато переболіли, вони знають, що вже таке. І багато вакцинуються, на даний момент то вже йдуть. Стараються йти вакцинуватися. За село Дуліби, 68% села вже вакциновано. Для людей це добре, а нам трошки накладно. Це все треба внести потім в комп'ютер, потім сидиш до ночі, вносиш. З однієї сторони добре, що люди йдуть щеплюватися. Це саме головне. А це амбулаторія у селі Бочаниця. Pfizer. А чому саме цю? Кажу, що добре. Пробував на вкус, що хороша. Вакцинувати пішов. Чому ви захотіли вакцинуватися? Для чого вам це? Ще хочу пожити трошки. Виїзди медиків у віддалені села Рівненщини відбуватимуться впродовж лютого та березня. Катерина Сірук, Роман Шакунець. Новини на Суспільному.